Сьогодні важкий день для вас, бо мало замін. Спека. Ще був непоганий жарт від арбітра, який сказав, що з руками не володію. Ти відчув це на собі, як то кажуть, тому що важко, а особливо коли замін мало. Але є таке питання. Як ти вважаєш, сьогодні, насправді, якщо б ваш ідеальний збір був, наскільки б ситуація змінилась і який настрій у команди зараз? Ну, по-перше, дуже спекотно, справді, дуже-дуже спекотно. От, ще від трави дає теж жара, тому, по-друге, замін. Одна заміна, у нас зі збором, як завжди, є якісь моменти. То, що на роботі хлопці, хтось ще по якимось причинам не може з'явитися. Тому сьогодні було більше, мабуть, не на результат грали, а просто зрозуміти, хоч що ми на даний момент себе представляємо як команда. Тому що ми 3 місяці майже не грали і не тренувалися. Тобто от сьогодні ми зібралися і є нові футболісти. Ну, спробуємо покращити збір, вливати, скажімо так, свіжу кров, але ж знову хлопці нас не знають і вони не розуміють, що ми робимо на полі. Але і взагалі сьогодні ніхто не розуміє, що ми робимо на полі, такий сумбурний футбол дуже. От, я думаю, якби у нас був оптимальний збір, був Олександр Пожарський, який у нас коли приходить, то у нас зовсім інша гра, абсолютно картинка інша. Ще одного непоганого нападника ми запросили, але в нього не вийшло там по сімейним. От, якби був оптимальний, я думаю, ну, по-перше, не було б 8 пропущених, це точно, бо, як бачиш, оборони немає як такої. По-друге, забили б, я думаю, теж не один, а забили б набагато більше.
Але Атлант класна команда, в них класні виконавці є. Ну, тобто, які грають не перший рік, я їх знаю, вони там такі хлопці з технікою, з ударом, з швидкістю. Ну, справді дуже тяжко. Тим більше, що як пожертвував арбітр, що ми не молодіємо, це ну справді не молодіємо. Я на собі відчув, я наче ще вивозив матч, а зараз вже ще й спека, вже все. Вже треба більше замін. Це пауза, мені здається. Так, треба набирати кондиції, треба якось повертатися до футболу. Але знову ж, ну, це так турнір, так, скажімо так, перші пару матчів, щоб просто ну, набрати, а далі вже щось будемо показувати. Сьогоднішня гра не показник, абсолютно. Це тобто, добре, головне да. Це оптимізм. Конечно. Бажаємо насправді гарних зборів подальше. Дякую за дякую. Руди, Артем, привіт. 8-1. Сильна доволі перемога, але ну, на початку мені здалося, що ви були в пошуках такого свого якісного футболу. І в якісь моменти, наприклад, Титан нав'язував свою боротьбу, але все одно видно було, що це не ваш максимум. Як ти вважаєш, ви могли б сьогодні його показати, якщо б це треба було? І чи будете ви налаштовуватися на суперників, бо в лізі у вас буде багато суперників, тому що 12 команд, а ще є і сильні. Є представники, там, як Альянс, наприклад, ЗТК чи Security. Так, доброго дня. Сьогодні ми не на максимум грали і не було наших двох ще основних гравців. Один через травму і інший гравець по сімейним обставинам. Ну, сьогодні ми так зіграли іншими четвірками, тому що сьогодні до нас додався ще один новий гравець Михайло. Сьогодні ми грали не своїми четвірками. Десь в першій половині матчу ми намагалися знайти свою гру, трошки притиралися один до одного. Але ну, результат на табло. І це найголовніше. Але по грі ну, там треба все-таки трошки додати. Це не наша гра. Ну, а ми можемо краще. А готуватися до суперників, так, відео так. Дивитися нас, будете? Звісно, будемо дивитися матч. У нас ще багато цікавих суперників. Ми чекаємо всі матчі. ЗТК з Стимулом, з Капканом ми дуже чекаємо. Тут буде дуже цікаво. Ми будемо налаштовуватися. Бажаємо успіхів. Дякую.